seriozna dumka. Mnie nazywa Bianka Zalewska, ja polska żurnalistka, jaka współpracuje z ukraińską, z ukraińskim telebaczeniem Espresso TV. Dla mnie Ukraina to duża rodna kraina i to nie tylko to, że ja tam pracuję. Ja tam pracuję to, że ona rodna, a nie ona rodna to, że ja tam pracuję. Kiedy ja zobaczyłam Majdan, kiedy ja zobaczyłam moich przyjaciół na Majdanie, jaki borili się za swoją swobodę, kiedy ja zobaczyłam, jak oni zaginuli na Majdanie. Коли інші друзі з Майдану прямо поїхали на схід, я вирішила, що я поїду разом з ними, щоб показати це для всього світу, яким чином вони там живуть, яким чином вони борються за свою свободу. То, що я побачила там, це заставило мене займатися тільки і виключно тим. Я вже не могла повернутися до нормального життя. Коли бачиш війну, коли бачиш смерть, коли бачиш відірвані руки, ноги, у хлопця, який ще вчора тобі віддавав тушонку на сніданок, а сьогодні він вмирає на твоїх очах, ти не можеш про це забути. Ти не можеш просто повернутися до нормального мирного життя. Я намагалась повернутися. Після обстрілу, коли мене привезли в Варшаву, коли мене прооперували, я проходила реабілітацію, я навіть думала, може вже вистачає, але не вдалося. Коли я сиділа вдома, сходила на реабілітацію, я дивилася на смски від моїх друзів, які залишились на війні. Я не можу жити тим, що відбувається в Варшаві, коли моя подружка приходить до мене вдома і каже: «Б'янка, в мене трагедія життя сталася, в мене поламаний каблук у взуттях». А я цей час отримую смску, що наступні мої друзі погибли. Я вже не можу просто переключитися на інше життя. Тому я там повертаюся, тому багато моїх польських друзів повертаюся в Україну, повертаюся на Схід. Це щось більше для журналістів, які там пробували, це щось більше, ніж і робота. Це просто відчуття такого human beings. Коли ти там, ти навіть не відчуваєш, що ти просто журналіст. Ти відчуваєш, що ти просто людина. На першому місці я завжди людина, на другому можу бути журналістом, юристом, там, громадянином Польщі, будь-ким. І там я це зрозуміла. Там я зрозуміла, що ми всі люди, незважаючи на це, в якого Бога ми віримо, якого громадянства ми, що ми всі просто люди. А пізніше в нас є професія і інші речі. Я не знаю, що буде завтра, що буде післязавтра. Поки що я ще борюся тут з наслідками цього, що відбилося 2 роки тому назад на Сході України. І перша перспектива – це перемогти все пороломане ключиці, гребти і на кінець-то бути повністю здоровим, а далі продовжати показувати правду. Я думаю, що Україна багато з нас об'єднала і багато людей за останні 2 роки поміняло свої цінності. Я з щирого серця бажаю, щоб це Україні міра, щоб це все швидко закінчилося.